Назва благодійного марафону «Територія милосердя» не випадкова. До участі організатори запрошують людей, які мають відкрите серце і щире бажання допомогти. Живучи на цій землі, ми маємо територію достатності, території поодинокі, території стабільності. Але через цю назву «Територія милосердя» хочемо зробити наголос, що є ще території, які є в потребі. Території, де є постійно потрібен нагляд людини, яка є достатня і може допомогти чи чимось спричинитися. Дитячий будинок «Пресвята родина», що у селі Петрики, ще 14 років тому був заснований Тернопільським благодійним фондом «Карітас». Цей заклад існує лише на гроші благодійників. Зараз там живе 13 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Вихованці у дитячому будинку лише живуть, а навчаються у школі неподалік. Зараз у час канікул та відпочинку за сприяння влади вони у дитячих таборах. Тож незабаром знову сядуть за шкільні парти. Аби діти не почували себе гіршими від інших учнів школи, ні в одязі, ні в шкільному приладі, організували благодійний марафон. Організатори запрошують долучитися до акції усіх тернополян. Перш за все, потрібно мати відкрите серце. Бо коли людина має відкрите серце, тоді і дуже просто відкрити гаманець. Бо можна мати деколи відкритий гаманець, але закрите серце. Тому нехай Бог благословляє і освячує тих осіб, які, власне, постійно пам'ятають про дитячий будинок «Пресвята родина», а також і нехай Господь благословить і відкриває серця для тих, хто сьогодні почує і взнає про дитячий будинок. Приносити потрібно одяг, шкільне приладдя, канцтовари, засоби гігієни, гроші та іграшки. Пункт прийому речей у приміщенні «Карітасу» на вулиці Замонастирська, 1.